Сіденка Веся. Тут у Биківні похований моїй бабусі, де є старший брат. Він був розстріляний в 37-му році. Тоді багато людей було загинуло в ті часи. Він був син куркуля, бо прадід мій був трудягом. Був дуже працьовитий, і за це троє дітей і треба було, щоб якби людину підкосити чимось. Забрали старшого сина. Дома таким чином якби людину пригнобити, тобто забрати у нього головне родину, сина старшого. Він був високий, кремезний, дуже, дуже здоровий. Забрали до Канева, це ще Черкаська область. Забрали. А потім мої бабусі казали, не шукайте Тося, бо ваш брат помер від тифу. А потім вже мій брат вияснив, що дід Яків 11 січня 1937 року розстріляний і похований тут у Биківні.